модно об'єднуватись. У столичному торговому центрі пройшов модний показ 32 колекцій українських дизайнерів з Києва, Сум, Черкас, Хмельницького, Харкова, Дніпра, Одеси та Івано-Франківська. Мета заходу – зробити моду доступнішою для людей, допомогти дизайнерам заявити про себе. Бренди представили патріотичні колекції, кошти з продажу яких відправлятимуть для допомоги ЗСУ. Детальніше про подію дивіться в нашому сюжеті. Торгівельний центр як подіум. Замість звичних закритих показів мода вийшла до людей. Відвідувачі могли побачити 32 нові колекції українських дизайнерів та ще й придбати їх у відкритому маркеті «Вільна я». Подію відкрили показом бренду «Кара», моделями якого стали волонтери та благодійники. Один з них – Олексій Суровцев, більш відомий як «Бородата Кота-Мамуля». Мене запросили стати обличчям цього бренду, тому що я рятую тварин. Зараз з початком війни так трапилось, що дуже багато тварин залишилося просто безпритульними. Дуже багато тварин потребували допомоги. І так трапилось, що я цим став займатися, змінив акторську діяльність на волонтерську. «Кара» – це футболка з принтом ляльки-мотанки у вогні. Вона запалала через лють українського народу до ворогів. Оскільки «Кара» – волонтерський проєкт, стати його обличчям запросили і віцепрезидентку благодійного фонду «Здорове дитинство без меж» Тетяну РПД. «Ми розуміємо, що неможливо, щоб жили діти в мирному житті, і щоб існували тварини гідно так, як ми любимо своїх питомців, без допомоги Збройним силам. Тобто ми всі повинні згуртуватися, об'єднати, і без допомоги нашій армії, без організації якісної допомоги, це дійсно буде доволі складно». У шоу «Кара» для образу України, який втілила Ірина Келлер, знайшли вишиванку 19 століття. «Кара настигне будь-кого, хто торкнеться нашої святині. А Україна – це для нас, для всього нашого народу, це святиня. Наша нація для нас свята. Ми так вважаємо. Кожна українська людина так вважає. Тому кара – це таке, знаєте, символ такої нашої, може, внутрішньої перемоги». Засновниця бренду Ірина Шаганян каже, кара призвана на захист наших воїнів. Адже сама по собі мотанка – це давній та мирний оберіг. Нині ж завдяки бренду дизайнерка змогла закупити теплі речі для військових, що служать на харківському напрямку. Тепер збиратимуть кошти для тих, хто бореться за Херсон. «Я перше, я мати сина, який зараз на фронті. Я робила це повністю, віддаючись і захищаючи його. Перше, до наших світлих воїнів ЗСУ. Всі жінки, які залишились, то доньки, то дружини, то матері, вони тримають над вами небо в молитвах. І кара те саме робить, вона тримає небо в молитві». Дизайнерка Надія Кулик вразила глядачів своєю колекцією з українськими хустинами у жіночих та чоловічих костюмах. Жінка каже, хустка – це один з символів нашої культури. Але ми забули, як її носити. «Я хочу показати іноземним гостям, коли вони будуть приїжджати до нас, чи коли ми будемо виїжджати, знову ж таки, в гості, а не по другим причинам. Хочу, щоб люди знали, що таке хустка, що це наш оберіг, що це наші традиції, що це наша краса». Проєкт «Вільна я» створювали як маркет, що об'єднає різних українських дизайнерів, які не мають власних магазинів та шоурумів продажу одягу і аксесуарів. Аби українська мода розвивалась, а не занепадала, її зробили доступнішою для людей. «Це наш дебют в торгівельному центрі, і ми б хотіли, звісно, щоб це в нас була можливість таке проводити якомога частіше, бо по факту це перший захід під час війни, який ми змогли представити в форматі фешн для того, щоб нагадати людям, що нам є дуже багато за що подякувати нашим захисникам, ми повинні жити життя, за яке вони платять дуже велику ціну». Долучитися до когорти дизайнерів може кожен, хто хоче робити одяг для людей, а не для музеїв, кажуть організатори. Вони сподіваються, що в майбутньому влаштовуватимуть покази колекцій щомісяця. Анна Мельниченко, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».